У Харкові лікарі борються за життя 16-річного Єгора Чернецького. Хлопець отримав опіки 60% тіла, коли новорічної ночі витягав свого дідуся з охопленого полум'ям будинку. Попереду тривале лікування. Як рятують юнака, дивіться далі. Галина Чернецька чергує під дверима реанімації. Розповідає, син Єгор приїхав до них у Станицю Луганську на канікули. Новий рік зустрічав разом із дідусем. Вирішив підкинути дров до печі. Ну і пішов обратний вихлоп от цього газу, і загорілись дрова возле котла. А потім дідушка говорить, кричить, говорить, Єгорка, що ти там, говорить, тріщить? Ну, я, говорить, коли вийшов, почав двері відкривати, там уже пилало все на світі. Дідуся з ампутованою ногою хлопець перетягнув до кімнати. Сам побіг по допомогу. Та не знайшовши нікого на вулиці, повернувся за дідом уже через охоплену полум'ям веранду. Уже надишався цього дима. І до діда вже не могли розбив вікно, і все, почав звати людей. Сусіди підбіжали і визвали МЧС. МЧС, він говорить, я кричала, говорить, спасіть діда, вони розбите вікно, залізли, говорить, витягнули діда вже. І Єгора, і дідуся з опіками доправили спершу до Лисичанської лікарні, звідти хлопця забрали до Харківського опікового центру. Він перебуває у відділенні реанімації. Опікового відділення, в нього 60% опіків, з них 20% глибокого. Він готується для оперативних втручань. На теперішній час він отримує консервативну терапію. Мама хлопчика тепер живе тут, у лікарні. Їхній будинок у Станиці Луганській згорів дотла. Щодня на ліки потрібно від 5 до 10 тисяч гривень. Першими на допомогу хлопцеві прийшли колишні земляки – переселенці з Луганщини. Хочу, конечно, сказать большое спасибо коллегам со всей Украины. Они присылают деньги на маму. Станица тоже собирает. Сюди ж до реанімації ліки привезли й колишні атовці, які в 2014 році боронили Станицю Луганську. Ми воювали за тих людей, які там живуть. Вот. Ми жили в їхніх домах. Я мальчика цього не бачив в очі. Але я сам маю два ранення, одну контузію. Вот. Я лежав в лікарні, умирав. І от мене спасли от такі люди. У Єгора сильно обгоріло обличчя та шкіра рук. Хлопець терпить страшні болі, ледве говорить і не може рухатися. Больно, у нього ужасно, все болить, воно обожжене, всі руки від плеч до самих кончиків, пальці обожжені. Лікарі кажуть, зараз треба стабілізувати стан, а за тиждень уже почнуть операції з пересадження шкіри. Попереду щонайменше 2 місяці лікування, далі тривала реабілітація. Світлана Шекера, Олександр Яновський, новини, телеканал «Інтер», Харків. Допомогти врятувати Єгорові життя може кожен. Необхідні реквізити банківської картки мами зараз на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті podrobnosti.ua у розділі «Ми допомагаємо».